Чи пов'язана різкість у заявах Лукашенка із просуванням росіян на Луганському напрямі якимось чином? Ні, не пов'язана. Треба розуміти, що пан Лукашенко грає свою ігру, і ця гра називається «Вижити». Вижити любою ціною. Тому він робить все для того, щоб, знаєте, і врятувати своє життя, і догодити своєму московському хазяїну. Якщо подивитися про те, що робиться на на білорусько-українському кордоні, то ми фактично бачимо хрестоматію з основ національної безпеки. Тобто розділ загрози національної безпеки або фактори, які свідчать про загрозу національної безпеки країни. І це неважливо, Україна, Росія, там, Бурунді чи берег Слюнячої кістки. Тут йдеться про те, що вони є, існують, вони є об'єктивними. І ми ці фактори спостерігаємо, це і навчання, це і зосередження, і перекидання військ, це і уточнення мов ресурсів, і розгортання позиційних районів. Чи стоїть Лукашенко проти тиску Російської Федерації щодо залучення у війни, ніхто сказати не може, він сам цього не знає. Він відчайдушно намагається втриматися на своїх позиціях, показуючи, наскільки він не здатний, наприклад, проводити якісь наземні наступи. Тому, незважаючи на весь спектр, як я вже казав, факторів, які свідчать про те, що робота ведеться, ми не спостерігаємо на сьогоднішній день достатньої кількості сухопутних угрупувань на кордонах з Україною. Але треба розуміти такий дуже важливий аспект, і з чим він пов'язаний. Він пов'язаний з тим, що відповідно до висновків або так, висновків з навчань чи Захід-2017, тобто досить давно, 5 років тому, всі повітряні угрупування на територію союзної держави, якою є типа Росія і Білорусь, підпорядковується командуванню військово-космічних сил Російської Федерації. І тут виникає дуже серйозне занепокоєння, пов'язане ось чим. Розгортається система протиповітряної оборони, явно не білоруського походження, і перекидаються літаки на південні аеродроми. Тобто ми усвідомлюємо, що для росіян, власне, ми будемо розглядати ця територія білоруська або білоруський балкон, якщо можна так сказати, він розглядається як дуже вдалий плацдарм, з якого можна наносити удар, і він нависає над Україною. Росіяни до цих пір чомусь думають, що основні поставки західного озброєння і бойової техніки здійснюються через залізницю. І тут вони виходять на такий ласий шматок нашої інфраструктури, як залізничний напрямок Ягодин, Ковель, Сарни, Коростень і далі на Київ. Тобто природньо, що там треба наносити удари. І ви розумієте, що запаси крилатих ракет є кінцевими, отже вони розглядають питання можливого використання авіації. Але з огляду на те, що ми маємо вже досить не перфектно, але серйозну систему протиповітряної оборони, вони усвідомлюють, що це буде досить складно робити, тому вони укріплюють свою протиповітряну систему, і вони можуть наносити удар по наших залізничних вузлах з використанням авіації. Точність цих ударів, самі розумієте, буде мінімальна, тому що вони можуть наноситися з максимальної висоти допустимої або з поза меж дії ППО України, тобто з великої відстані. Тому страждати від того можуть мирне населення. Це будуть провокації, це буде, знаєте, такий підлий прийом, підлий удар під дих, тому що страждатиме все одно в першу чергу цивільне населення. І це, ну, я розглядаю як основну загрозу з півночі, яка на сьогоднішній день має місце. Цей проміжок часу фактично місяць, коли вони зайняли половину Луганщини, і більше ніж 2 місяці, коли вони билися головою об стінку в пару населених пунктів, намагаючись знищити в першу чергу українську армію, а це їм не вдалося, говорить про те, що вони не виконали своїх оперативних цілей. Задачі, які ставилися цією операцією, їми не виконані. Вони понесли шалені втрати, вони просунулись на мінімальну відстань і захопили, вибачте, мізерну частину території, не нанесши капітального ураження Збройним силам України, які в силу специфіки дій проти противника, який переважає в рази, діяли в парадигмі або в алгоритмі так званої маневрової оборони, переміщаючись від пункту до пункту, наносячи противнику удари для того, щоб знизити його наступальний потенціал. Чи досягла Україна цієї цілі? Так, Україна досягла цієї цілі, тому що фактично на сьогоднішній день, окрім невеличкої ділянки фронту так званої Луганської,
або колишній Луганський, хай як буде, ми не спостерігаємо надзвичайно активних наступальних дій противника. Вони намагаються десь штурмувати в районі Бахмута, не вдається, або дуже поволі просуваються там метр за метром, витрачаючи шалену кількість снарядів, втрачаючи людей і техніку. Вони ніяк не наважаться на активний штурм в районі Слов'янська з Ізюма, тому що за Ізюмом діють наші підрозділи, і взагалі ситуація дуже непевна на Харківському напрямку. Вони відчайдушно намагаються стримати просування, ще раз підкреслюю, не контрнаступ, а просування українських військ в Херсон, на Херсонщині і у Запоріжжі. І, власне, все. Тобто, значну кількість своїх ресурсів вони зосередили саме на Луганському, або, якщо точніше, Сіверсько-Донецькому та Лисичанському напрямках, і вони за більше ніж два місяці досягли мізерних тактичних результатів. Я маю дуже великі сумніви, що вони відмовляться від ідеї просуватися на Донбасі і перестануть штурмувати Слов'янськ і Бахмут на першому етапі. Але вони мають усвідомлювати, що це буде пов'язано з колосальними втратами, тому що якщо вони атакували Сєвєродонецьк і Лисичанськ і Гірське з Золотим протягом більше ніж двох місяців, то можна уявити, скільки у них піде сил для того, щоб продовжувати атаки на укріплені позиції в районі Слов'янська, Краматорська, Бахмута. Буквально була заява британської розвідки, що Росія, власне, може перекинути ці сили, які в неї вивільнилися від, ну, після того, як вона зайняла Лисичанськ, можуть перекинути їх на безпосередньо на Донецький напрям. В такому випадку, наскільки є загроза для Харківщини наразі? От, чи може вона так само, якщо, ну, по мірі того, якщо Росія, ну, можливо, просуватиметься там по Донецьку, на Донецькому напрямку, там зі Слов'янської, Краматорську і Бахмут, про які ви сказали. Чи може вона піти далі і так само по тому ж сценарію на Харківщині працювати? Ні, Росія вже довела те, що вони не можуть проводити, не спроможні проводити одночасні оперативні дії на кількох операційних напрямках, тому що в них просто не вистачає ресурсів на це. Використовуючи свої, ну, досить великі ресурси в такий неефективний спосіб, як ми бачимо у випадку з Луганською операцією, вони приречені на те, щоб давити, виконуючи політичне замовлення, саме на Донеччину, щоб показати народу бодай якийсь успіх. Тобто, фактично, вони стали заручниками своїх пропагандистських декларацій про те, що ми вивільняємо Донецьк і Луганськ. І зараз треба, ну, просто навіть з точки зору їхньої пропагандистського здорового глузду буде складно пояснити, чому ми, не визволивши Донецьк і Луганськ, переміщаємося на Харківщину. Хоча вони можуть це пояснити людям, тобто ціль там може змінитися моментально. Натомість, ну, як вам сказати, навіть логіка показує, що перекидати ці сили в район Харкова значно довше і складніше, аніж просто перемістити їх відповідно від Сєвєродонецька і Лисичанська або на Попасну, на Попаснянський виступ, або колишній Попаснянський виступ, та в район Ізюма, Святогорська. Тобто, ну, там просто відстані менше. Тобто, як там далі будуть розвиватися, те вже як їм поставлять задачу Кремль, і тут, знаєте, любий, хто скаже, що буде діяти саме так. Ну, це дуже смілива людина, тому що ця людина претендує розбиратися, що діється в голові у Путіна. Згадували північний напрямок, і в мене от питання, що ви говорили про те, що на бачив, що розгортається авіація, певно, що не білоруська, да? А власне оце затишшя відносне, да? От навколо Києва, зокрема, да? Вже більше там майже тиждень, вже, слава Богу, біля Києва тихо. Там Житомирська область була так само. Власне, чи може означає це, що Росія фактично може готувати там певні резерви для того, щоб піти зараз разом з білоруською, можливо, армією знову на Київ? Ну, ні, тому що в сьогоднішній ситуації, коли є можливість подивитися засобами технічної розвідки, як військовослужбовці Російської Федерації, сидячи в себе в наметі, збирають вошей, і порахувати тих вошей, вибачте, то скрити переміщення такого великого групування військ та сил просто фізично неможливо. Так само, знаєте, я так дуже скептично відношуся до таких думок, що типу Росія робить таке затишшя, а потім нанесе удар там, типу, ракетами.
Може, ніхто не застрахований від цього. То люба наша людина, яка живе чи то в Тернополі, чи то в Чернівцях, чи то в Івано-Франківську, чи в Житомирі, чи у Києві. Я вже мовчу про Дніпро та Запоріжжя. Не застрахований від того, що противник може нанести якийсь певний удар ракетами. Але навіть росіяни вже самі зрозуміли, що нанесення ракетних ударів – це, знаєте, радше такий інструмент терористичної активності, аніж інструмент впливу на військову ситуацію. Тому можна припустити, що вони зараз просто тестують чергову партію ракет для того, щоб запустити їх по Україні. Ну, а як я вже сказав, на території Білорусі зараз знаходиться приблизно 1500 військовослужбовців, які навіть фізично не можуть становити загрозу для української армії, ну, в найближчій перспективі. Тому що, ну, навіть якщо б їх зібрати разом з тими батальйонно-тактичними групами білорусів, навіть якщо ми розглянемо питання переміщення додаткових сил та засобів білорусів, то їх все одно буде недостатньо. І тут є ще одна така, знаєте, дуже цікава інтрига, тому що Лукашенко, він, декларуючи свою відданість цілям спеціальної військової операції, при тому заявляє, що йому ж треба тримати певні сили та засоби на польському кордоні, щоб натівські війська не вдарили в спину великому російському воїну. Тому він просто, знаєте, це використовує в такому ракурсі, що типу, ми не можемо перекинути війська на український напрямок, тому що ми прикриваємо спину російським солдатам на кордонах Литви та Польщі. Нібито там їм хтось загрожує, навіть віртуально. Такого нема. Тобто це така дуже тонка політична гра, яка має на меті тільки одне. Лукашенко хоче жити. Тому... Тобто ніякі там напади Лукашенка на Польщу чи на там Литву так само не йдеться. Він не піде. Ви знаєте, я тут маю застосувати, ну, не повну цитату, але думку Марка Солоніна, який сказав, якщо під час Радянського Союзу в бік країн НАТО не прозвучало навіть пострілу, то, вибачте, каже Марк Солонін, не може йти навіть мова про те, щоб зараз Росія, перебуваючи в такому стані, наважилася, навіть, я вже мовчу про Білорусь, наважилася на якусь активну провокацію проти якої-небудь країни НАТО. Це виключено. За певних психологічних станів керівництва Російської Федерації ми не можемо виключити таку дію, але поки вони ще претендують на залишки здорового глузду, вони цього робити не будуть. Тому що Радянський Союз, який не мав таких тісних зв'язків з західною цивілізацією, і то він не зважувався на такі речі. А зараз, ну, панівна верхівка Російської Федерації, попри санкції, попри те, вона так жорстко зав'язана на Захід, вона просто не ризикне цього, вона просто не зможе цього зробити. В чому зберігають гроші всі олігархи і всі? Вони ж не зберігають їх в рублях чи в юанях, вони зберігають їх в доларах або в євро. Або в іншій стійкій валюті, типу швейцарських франків, а Швейцарія вже заявила про неприпустимість цього. Тому... Як казали британці, найсильнішою є кавалерія Святого Георгія, тобто золоті монети з зображенням Святого Георгія, тому ніхто нікуди там не полізе. Тому Лукашенко це грає на свою публіку, він намагається таким чином запустити димову завісу, щоб робити рівно нічого для того, щоб білоруська армія, на штиках якої він просто сидить при владі, була знищена у боях в Україні. Хотів вас окремо уточнити по південному напрямку України, да, власне, от що відбувається по Херсону, власне, от яка там ситуація? Бо були заяви про те, що і Арестович заявляв, і деякі західні видання писали про те, що вже ЗСУ ледь не впритул, там ледь не кілометр стоїть до Херсона. Чи можна найближчим часом на цьому напрямку розраховувати на успіхи? Ні, не можна, тому що, знаєте, є, крім нашого з вами бажання, якомога швидше звільнити територію нашої держави, особливо Херсонщину, тому що кавуни вже поспівають, і треба ж ними щось робити, бо дуже дорого. Є ще логіка бойових дій. І логіка бойових дій каже, що і правила, і закони війни кажуть, що наступ має бути здійснений, якщо він має достатню підготовку. Одного бажання перемогти не завжди достатньо для того, щоб здобути перемогу. Тому нам потрібна відповідна зброя, нам потрібно створити відповідне угрупування сил та засобів.
нам повинно відповідно треба зосередити на відповідних напрямках і сконцентрувати дуже багато сил та засобів. І саме тому я роблю наголос сконцентрувати, тому що просто зібрати купу танків або броньованої техніки, не забезпечивши прикриття з повітря, це буде злочин, це буде знищення. Тому що противник має перевагу повітря і безнадійного прикриття. Ми не маємо права робити такі широкомасштабні дії. Плюс треба розуміти, що яким би українським не виглядав Херсон, він є об'єктом для бойових дій. Навіть якщо ми не будемо захоплювати його, а ми його не можемо захоплювати, тому що там багато наших людей. Вести бойові дії у місті – це дуже складний вид бойових дій, дуже затратний. Ми бачимо ситуацію в Маріуполі, ми бачили ситуацію у Сєвєродонецьку і в Лисичанську. Скільки це коштувало противнику, повірте мені, така ж сама ситуація може скластися і в Херсоні, навіть гірша, тому що якщо з Сєвєродонецька і Маріуполя ми намагалися по мірі можливостей людей вивезти або просили хоча б їх виїхати звідти, то тут противник буде просто прикриватися живою стіною з наших співгромадян. Тому тут треба розробити трошки іншу стратегію бойових дій. Ми можемо заблокувати Херсон, поставити під вогневий контроль всі переправи на лівий берег і примусити противника відступити. В який спосіб це буде здійснюватися, сказати дуже складно. В нас залишається ще одне угрупування, яке так само потребує нашої уваги. Це угрупування так зване Криворізьке, яке діє на правому березі. І тут теж цікава дуже ситуація складається, тому що ми бачимо розвиток подій. Ми намагалися просунутися в районі Давидова Брода, переправившися на лівий берег Інгульця. Противник силою дуже серйозних резервів нас все ж таки зупинив там. Траса Снігурівка-Херсон замінована. Тобто противник чітко і абсолютно ясно усвідомлює важливість цього плацдарму для подальших дій. І тому, знаєте, тут важко з'ясувати. В ідеалі, безперечно, було б дуже здорово, якби ми атакували з двох сторін. Тобто ми могли атакувати по напрямку на Нову Каховку-Береслав. І могли атакувати на Херсон. Тобто, якби ми взяли під контроль всі переправи через Дніпро, ми б гарантовано примусили противника, який діє на північ від Нової Каховки, від Береслава, здаватися або загинути. У нього іншого виходу немає, тому що прориватися йому нема куди. Він буде заблокований. Противник це абсолютно чітко усвідомлює і робить все, щоб цього не сталося. В чому його цінність цього плацдарму саме? Те, що це прямий коридор на Крим, в разі чого? Чи... Ну, для нас це прямий коридор на Крим. В цьому немає жодних сумнівів. А якщо ми, ну, тобто, щоб закінчити думку, якщо ми на Херсон виводимо, навіть не переправляючись на лівий берег, ми зосереджуємо відповідну кількість вогневих засобів продовженої дальності дії, то звісно, що ми беремо перешийки Херсона, перешийки Крима під вогневий контроль. А знаєте, на війні, ну, в військовій справі є ще таке поняття як логістика. Тобто, як постачати резерви, ресурси, все вплоть до води. Все треба постачати. Робити це через цей довгий коридор від Ростова аж до Мелітополя, це дуже дорого, це дуже накладно і це дуже вразливо. Тому Херсон і Кримські перешийки зараз грають таку виключну роль. Тобто, хто володіє Херсоном, той, в принципі, володіє і можливістю контролювати виходи з Криму. Щоб уже завершити з питанням південного напрямку, скажімо так, от якщо... Ну, там, гіпотетично, якщо Україна повертає під свій контроль Херсон, так, власне, так само там, ну, з Миколаєвом так само, чи може в неї, чи можуть в такому випадку наші військові піти далі на Крим і щоб, ну, безпосередньо повертати Крим? Ви знаєте, так, але не завтра. Ну, тому що для того, щоб це зробити, треба готуватися ще до однієї операції. І причому ця операція буде вимагати від нас зовсім іншого напруження сил, зовсім іншої кількості озброєння. Тому що, ну, якщо бути відвертими абсолютно, реальної можливості побудувати потужний флот, який міг би протистояти російському флоту, ми не маємо. Навіть більше, акваторія тієї території, яку ми контролюємо, вона не сприяє тому, щоб ми, навіть якби нам хтось щось передавав, могли розгорнути там відповідне корабельне угрупування.
Таким чином ми можемо сподіватися і покладатися виключно на сили ракетних військ, авіацію, тому що без фізичного впливу ми не можемо змінити ситуацію. А треба розуміти, що ракета, якщо вона прив'язана до стаціонарного об'єкту, тобто до пускової установки, вона в будь-якому випадку є зброєю оборони. Ми можемо створити певну парасольку, але ця парасолька не може захистити нас від наглого прориву противника і використання цього. Тобто без постановки на вогневий контроль ключових позицій по Криму, я кажу про перешийки і, в принципі, кримський міст, і порти Криму, тобто зброя має бути такої дальності, ну, дуже складно говорити про те, що ми б могли прорватися в Крим. До тих пір, поки угрупування в Криму буде спиратися на постачання ресурсів через Кримський міст, постачання ресурсів через кораблі, а кораблі можуть багато привезти, а ми оперуємо виключно в межах двох вузеньких горловин, через які, ну, не так багато можна перевезти і доставити, говорити про те, що ми на плечах противника можемо увірватися і захопити там повністю Крим, ні, це неможливо. Хоча ніхто не, жодного протиріччя немає, якщо ми війдемо і просунемося там десь вперед. Але ви маєте розуміти, що якщо ми заходимо в Крим, це автоматично вимагає розширення зони нашого забезпечення, тобто навіть створення такого кримського плацдарму. А ще говорити про це зарано, тому що Росія не настільки слаба, як нам би хотілося. Без підриву Кримського мосту не обійтися. Можна обійтися без нього. Я, ну, так сталося, що я трошки більше саме в цих деталях розбираюся. Всі ці наші казки про те, що ми там можемо зруйнувати Кримський міст, ну, це, знаєте, ну, благі наміри. Тому що, вивчаючи ту справу досконально, я можу сказати, що це потребуватиме дуже спеціальної операції. Із залученням не тільки ракет, а можливо і диверсантів, можливо і так званих брандерів, і це вже складно. Ну, брандер – це корабель, начинений вибухівкою, який йде туди і підривається, і авіація. Тому що просто підірвати споруду – це одна справа, а не допустити її швидкого відновлення – це вже інша справа. Щодо заяви Буданова про завершення війни у 23-му році, от за яких умов це взагалі може статися, як ви розцінюєте таку перспективу? Не знаю, за яких умов. Я вам одразу скажу, я не знаю, за яких умов пан Буданов. Ну, можливо, у нього є більше інформації. Можливо, він знає щось більше. Але, знаєте, ну, є об'єктивна реальність, яка каже, що ми маємо готуватися до тривалої війни. Або щось пан Буданов знає про якесь чудо. Чудо ніхто не відміняв, в принципі, яке може вирішити цю проблему. Але на сьогоднішній день Росія ще... Повторюючи ще одну таку фразу, це не моя фраза, Росія не настільки сильна, як вона вважається, але не настільки слабка, як ми хочемо цього. Тому дорога ще дальня в нас, і останнє, що я робив, ну, я ніколи собі таке не можу дозволити, сказати там про кінець якогось 23-го року, тобто поставити якісь часові рамки, тому що факторів, які можуть вплинути на таку ситуацію, є дуже-дуже багато, і, на жаль, я не маю доступу до великої кількості інформації, яку можна було проаналізувати і зробити відповідні висновки. То, що я бачу, то, що я маю змогу оцінити і проаналізувати, відкидає надію на те, що ми в 23-му році закінчимо війну на наших умовах. Війну можна закінчити просто зараз, капітулювати і все, і війна закінчиться, це не питання. А якщо ми говоримо про перемогу України, то це досить тривалий процес. А тривалий наскільки це там? Я розумію, що зараз рамки, як ви сказали, дуже важко от поставити, але все ж таки там наскільки, тобто чи так само, як Донбас, чи менше? Дивіться, з Донбасом там взагалі цікава ситуація була. Ми у тих умовах, в умовах навіть 16-го року, не мали жодного шансу звільнити Донбас. Давайте будемо говорити. Навіть якщо подивитися на карту, Україна і Росія. Який шанс звільнити Донбас був? Сьогодні ситуація кардинально інша. Тому що подивимося на карту, Росія і цивілізований світ. 1,5% ВВП. І 48% ВВП. Які шанси в Росії? Нульові. Але
Але розумієте, Росія, яка інтегрувалася у вільний світ протягом 30 років, не може бути вилучена з цього вільного світу протягом тижня, місяця, року. І то, що ми бачимо з вами, ну, на сьогоднішній день, просто щоб ви розуміли по порядку цифр, і це відкрита інформація, але вона достатня для ілюстрації. Росія заробляє на вуглеводнях 1 мільярд в день доларів. Для того, щоб вести війну, Росії потрібно, ну, так от, з запасом 20 мільярдів доларів в місяць. Вона може собі дозволити це. Це державна монополія, яка може перерозподіляти всі ресурси, які поступають на свої потреби. Так, вона буде використовувати стару зброю. Так, вона буде обмежена в якихось нових технологіях. Але в них і старої зброї багато. Вони спираються на ресурси людські не тільки Російської Федерації. Повірте мені, навіть якщо брати на об'єктивні цифри, що мобілізаційна спроможність Росії приблизно 10% від населення, хай то буде для простоти 10 мільйонів, то з тих 10 мільйонів 10%, тобто десятину вони завжди знайдуть, а це вже мільйон. Це вже мільйон. Якщо ми говоримо з вами навіть про залучення інших людей, а практика така існує, тому що зараз вже проходить інформація, що намагаються вербувати людей і в Придністров'ї, і в Абхазії, і в країнах Центральної Азії, де завгодно. Навіть якщо ми припустимо, що там звідти воно потрошку-потрошку назбирають, то це досить потужна сила, з якою ми маємо боротися. Тому любі меседжі, які спрямовані на те, що в Росії закінчуються ресурси, вони в них закінчуються. Це безперечно, але вони будуть закінчуватися досить довго. Як казала моя покійна бабуся, велика крижина просто довго тане.